Готується пара Філіпський Оглобля, потім Коротун Чернишов. У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у червоному куті Семенюк Житомирської області. Thank you.
увага, у цю вікову групу добавлено два двобої, 6А і 6Б. 6А – Сурихін, Київ, Тимків, Івано-Франківська область, вагова категорія 25 кілограмів. Петренко, Київ, Марченко, Київ, вагова категорія 52 кілограми. Будь ласка, стежте за об'явами. Перший раунд. Дівчата на майданчику. Бойко, червоний кут, Токар, синій кут, Івано-Франківська область.